Дякую за Інна, за створила онлайн-курси, дуже корисний, дуже хороший, but comprehensive, мабуть. Я знаю, я не ідеально говорю. Але, ну так, онлайн-школа, Speak Ukrainian, був дуже корисно для мене. І після того, як я закінчив уроки, я вирішив продовжити з репетиторою. Щотижня з репетиторою екзаменою я говорю, і ми говорили про різні теми, граматики і так далі, і так далі. І так, прогрес крок за крок, так? Відчуваю повільно, але коли я думаю про 3 роки тому, так, прогрес дуже добре. Ну, я дуже радий. Нарешті я можу сказати, окей, я не ідеально говорю, але я говорю, так? Я не ідеально розумію, але я розумію щось, так? Я дуже радий. І я відчуваю, що тирка моє життя немає, так.